17 на годиннику. Ви дивитесь новини на ЮА Волинь з випуском у студії Надія Панасюк. Моє шанування. На Волині усі дільничі виборчі комісії сформовані вчасно, без порушень, розповіла координаторка громадянської мережі «Опора» в області Катерина Шарпата. Розпочати роботу мають із завтрашнього дня. ДВК формували за поданням учасників політичного процесу. Катерина Шарпата розповідає, що кандидатур для виборчих комісій в мінімальному складі не вистачало, тому в усіх 5 округах є комісії, до складу увійшли люди за поданням голови ОВК. У них був термін до 5 липня включно. Загалом їх утворено було 1129, як і на попередніх президентських виборах. Загалом право подання кандидатур до складу дільничних виборчих комісій мали політичні партії, які мають фракції у Верховній Раді України поточного скликання, також політичні партії суб'єкти виборчого процесу, які реєстрували кандидатів в загальнодержавному виборчому окрузі, а також кандидати-мажоритарники. Політичні партії мали можливість подавати свої кандидатури і від фракції, і від політичної партії, і власне, від кандидата, який висувався політичною партією, тому, власне, йдеться і про можливість потрійного представництва. Наприклад, такий випадок у нас був пов'язаний з партією Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яка, власне, має і фракцію в парламенті, і подавала кандидатури до складу ДВК як політична партія, а також у цієї політичної сили у 2 округах є кандидати-мажоритарники. На позачергових виборах до парламенту по мажоритарних округах Волині балотуються 4 діючих народних депутатів. Усього у Верховній Раді 8-го скликання працювало 5 депутатів, які представляли округи області. Ми проаналізували їх активність в законотворчій діяльності. Ігор Гусь народився 11 січня 1982 року у Світовища. Народний депутат України безпартійний, проживає у місті Луцьку, судимість відсутня. Самовисуванець, обраний по виборчому округу номер 19. Член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Подав на розгляд 67 законопроєктів, з них 13 стали чинним актом. Подав пропозиції до 4 таблиць поправок. Подав 29 запитів голові Верховної Ради України, керівникам комітетів Верховної Ради, 70 кабінету міністрів України, 78 керівникам міністерств і відомств України, 8 генеральному прокурору, 2 місцевим органам влади і управління. Зі 187 запитів 181 був розглянутий. Степан Івахів народився 24 січня 1968 року у Світовища. Народний депутат України безпартійний, проживає в селі Липини Луцького району. Судимість відсутня, самовисуванець, обраний по виборчому округу номер 21. Заступник голови депутатської групи «Воля народу». Подав на розгляд 64 законопроекти, з них 5 стали чинним актом. Подав 7 запитів Кабінету міністрів України, 13 – керівникам міністерств і відомств України, 1 – генеральному прокурору. Всі вони були розглянуті. Ірина Констанкевич народилася 23 червня 1965 року у Світовища. Народна депутатка України, членкиня політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Проживає в місті Луцьку, судимість відсутня, самовисуванка. Обрана по виборчому окрузі номер 23, позафракційна. Подала на розгляд 141 законопроект, з них 17 стали чинним актом. Подала пропозиції до 21 таблиці поправок. Подала 1 запит голові Верховної Ради України, керівникам комітетів Верховної Ради, 55 кабінету міністрів України, 66 керівникам міністерств і відомств України, 8 генеральному прокурору, 59 місцевим органам влади і управління. Зі 189 запитів 185 були розглянуті. Сергій Мартиняк народився 4 березня 1971 року у Світовища. Народний депутат України, безпартійний, проживає в селі Гараджа Луцького району, судимість відсутня, самовисуванець. Обраний по виборчому округу номер 20, член депутатської групи «Воля народу», подав на розгляд 66 законопроєктів, з них 6 стали чинним актом, подав пропозиції до 10 таблиць поправок, подав 1 запит Кабінету міністрів України, 2 – керівникам міністерств і відомств України, 1 – генеральному прокурору. Всі вони були розглянуті. На Волині цього року не вродили чорниці, про це Суспільному розповів керівник відділу управління лісового господарства Волині Борис Бабеляс. На полісі збирають ягоди родинами. Для людей це нагода заробити гроші. За скільки чорниці продають селяни, розповість Павло Мельничук.
12-річна Дарина літні канікули, розповідає, проводить за роботою. Збирає чорниці в лісі, допомагає батькам. Постійно важка вона. Збирає ягоди, щоб заробляє гроші. Беремо всі разом, щоб купити там, наприклад, одяг якийсь, щоб в школу зошити там. Мама Дарини Олена Ясковець каже, роботи в селі немає. Сезон збору чорниць для родини – це час для заробітку. Тяжко, але ж треба десь заробити. Лісто наше, ми виживаємо з цього. Повеземо на Луцьк, продамо, будемо мати гроші. Цього року чорниця не вродила і приймають її заготівельники надто дешево, каже голова сім'ї Микола Ясковець. 40 гривень за літр. Ну, за кілограм, а на кілограм треба брати півтора літри. А минулого року як було? А минулий рік був до 50, 53 навіть було. Якщо цілий день, то відра 3 набираємо, 4 відра набираємо. Не дають нам ціни. Торік більше було ягоди, ціна краща була, тепер нема. Все, кінчаються вже ягоди. Ще ну Петро, а вже ягоди кінчаються. Часом в серпні ще збираємо, то вже нема. Ягоди не вродили через малу кількість опадів, каже керівник відділу управління лісового господарства Волині Борис Бабеляс. І додає, ліміти на збір чорниць заготівельники не використовують. У проведенні обрахунки практично ліміт заготівлі щорічних грибів ягід, можна сказати, по тому аналізу останніх 5-7 років використовується десь на відсотків 8-10. Тобто об'єми доступні до заготівлі дуже великі, але дуже маленька частина їх використовується. На центральному ринку Луцька десятки продавців чорниць. За склянку тут просять від 12 гривень. По чому літра? 60. Чорницю на базарі перевіряють на рівень радіації у лабораторії. Результати дослідження ягід є за півгодини. Ми не знайшли перевищення допустимих рівнів гігієнічних норм. Не може бути такого, що нуль. Завжди є якийсь вміст. Просто є менший вміст, відповідно, може бути перевищення. Але їсти можна, все нормально. Так. Чорниці містять вітаміни А, Б, С, Е, залізо, кальцій та інші елементи, каже лікар-гастроентеролог Олена Максимчук. Містять собі каротини, які покращують зір, особливо нічний зір. Той же вітамін П, той же вітамін С, вони покращують структуру кровоносних судин, вони її укріпляють. Ті ж добинні речовини, вони допомагають краще ходити людині в туалет. Цього тижня на консервних цехах Волині почнуть робити варення із чорниць. Склад готової продукції – це цукор і дійсно натуральна свіжа ягода. Ну, ми її доводимо до температури 60 градусів, вона не кип'ятиться, зберігає всі свої поживні цінності. Господині роблять запас чорниць, їх заморожують на зиму. Зі свіжих ягід роблять вареники. Цього сезону чорниця дуже смачна. Ми кожен день збираємо її і майже кожного дня ліпимо вареники. Вони дуже смачні і корисні. Найліпше, каже Софія, смакують вареники з чорницями та сметаною. Дуже смачно. Цією інформацією випуск завершуємо. Повна картина інформаційна дня до вашої уваги о 18:30. Повторно ви дивіться о 22 годині. До зустрічі.